Джерело з унікальною водою, що має у своєму складі частинки срібла, знаходиться в місті Свалява, поблизу житлового мікрорайону, та користується чималою популярністю серед місцевих та туристів. Хто як добре п'є, так добре й живе. Я думаю, що люди давно знали властивості і роль води у своєму житті. Це джерело знаходиться в місті Свалява, в межах міста, мікрорайон Бистрий. Воно дуже популярно серед мешканців міста, серед внутрішньопереселених осіб. Вода славиться своєю чистотою, прозорістю, навіть допустимі домішки срібла, що робить цю воду особливою. Особливо сам особисто використовую цю воду багато років, вживаю її постійно. Вода містить у собі чимало корисних речовин та насичує організм поживними речовинами і елементами. Рідина проходить природню фільтрацію, тому її можна вживати дорослим та дітям. Допустимі норми срібла. Срібло взагалі воно корисне для очищення від різних бактерій, вірусів, різних таких нехороших організмів, тому вживати її корисно. Треба. Це прісна вода, прісна джерельна вода, яка фільтрується природним способом, очищається через ґрунти наші свалявські, через пісок. Ну, і бачите, ми розуміємо, що це низовина, і ця вся вода, яка спускається з гір, тут фільтрується і вже очищеною виходить в цій трубі. Там є такий колодязь, очисний колодязь, де всі осади такі, вони збираються, накопичуються, а потім їх очищають. Тому вода завжди чиста. Варто зазначити, що вода зі срібного джерела у закритій ємності зберігає свої корисні властивості близько 2 тижнів. Ця вода добра для вживання на протязі 10 днів. Особисто знаю свого досвіду. 10 днів вона свіжа, чистенька, прохолодна, особливо літом. Тому всім рекомендуємо і постійно вживати цю воду, надзвичайно корисно. Загалом на території Свалявщини знаходиться близько 15 мінеральних джерел. Вживати цю воду рекомендують при підвищенні кислотності у шлунку, печії, відчутті тяжкості у шлунку, а також при ожирінні та цукровому діабеті.